Грант-проект «Танцювальний бум». З надією у серці танцюємо. Не здаємось. Мистецтво, лікує душі. Буде в Україні мир! 29 квітня о 19:00 МПК «Текстильник». Нова хореографічна програма від Сузір'я Едельвейс. Музичні хіти у виконанні симфонічного оркестру «Бревіс». Спеціальні виступи гостей проекту та благодійний аукціон на підтримку українських вояків. 29 квітня. Танцювальний бум.